Слава Ісусу Христу! Вітаємо глядачів і глядачок живого телебачення. Це медіаресурс Української греко-католицької церкви. Сьогодні в ефірі Добра розмова і ми знову говоримо про зцілення ран війни. Наша гостя, пані Наталія Дубчак, вона референтка департаменту військового капеланства Патріаршої Курії Української греко-католицької церкви. Вона сама пережила великі горе, втрату сина, але знайшла в собі сили працювати задля допомоги тим, хто. Також пережив такі втрати, таке горе, і працює пані Наталя за для того, аби цих людей гуртувати і показувати їм, можливо, на прикладі власного досвіду або на прикладі тих проєктів, які вона веде, як їх пережити, як жити далі, і як бути корисним своїй батьківщині. Війна триває, нам ще довго боротися. Треба, пані Наталю, Я вас знову вітаю в нашій студії. Вітаю! Дякую, що ділитеся своїм досвідом. Це дуже і дуже важливо, тому що. Ну, хто як не ті, хто пережив, поборов страх, поборов зневіру і почав бути певною мірою, навіть провідниками для інших в цій темноті повномасштабної війни. Розкажіть нам, будь ласка, як ви почали допомагати матерям загиблих? Я пам'ятаю ваш перший проект, можливо, на моїй пам'яті, перший проект, здається, це був 2019 рік, коли у музеї історії Києва було презентовано. Календар, мені здається, з фотографіями матерів загиблих. Вони були такі красиві у вишиванках, у вінках. Ну просто українські берегині. Це був початок. Що було далі? І що вже є на сьогодні? Дякую. Насправді, можливо, ви праві, що це був практично перший проєкт, тому що такого. Оформленого проекту на той момент ще ми не мали, він тільки започатковувався. А цей проєкт виник якраз в момент, коли я погодилась прийти в департамент військового капеланства. отець Любомир запросив з паном Олександром Мельником. І якраз ми, так скажемо, змогли трошки більше уваги звернути на родини загиблих. І, звісно, я, як мама, щоб те, що мені було найближче і найзрозуміліше, тобто я розуміла стан багатьох матерів, вже сама на той момент я трошечки повернулася до кольорів, бо я насправді по життю дуже люблю кольори. Але був період, от, знаєте, так от воно от просто не, не лягало на серце. Та? І я тривалий час сиділа в інтернеті, щось думала, вигадувала, планувала. І мені попались оці головні убори, про які ви згадали. Це не автентичні, це дизайнерські роботи Ірини Підліпської, дизайнерки сучасної головних уборів. Вони такі стилізовані під старовинні, але вони більш масштабніші. Вони такі дуже яскраві, там багато квітів, багато кольорів. І вони так мені сподобались, що я. Приміряла це так умовно на себе і зрозуміла, що воно мені доставляє радість. І прийшла з цією ідеєю до свого керівництва. Отець Любомир тоді підтримав цю ідею. Ми знайшли можливість і кошти, хоча там це було по мінімуму все. Я чекала дуже довго. Це в 19-му вже була презентація на День Матері, але не календарі. В календарі були. Трошки пізніше ми їх в грудні презентували, а це була презентація до Дня Матері в музеї самих портретів. І ми робили таку, були. Да, ми таку фотовиставку робили. Біля кожного портрета була вітрина музейна, там була ще інформація про сина полеглого. Тобто, ідея то головна була, яка цього фотопроекту. Одна справа витягнути маму хоч на короткий час, і якісь кольори в її життя принести, так і звернути увагу на mm -hmm. те, що ці кольори в житті все ж таки присутні. А з другої сторони, це оця пам'ять, яку кожна мама для себе має на меті нести пам'ять про свого загиблого сина. І тому там були присутні. Якісь особисті переписки, якісь там дитячі фотографії, якісь такі приємні спогади, все це було в вітринах, оформлено і так далі. І тоді, наш глава церкви, блаженіший Святослав, відкривав цю фотовиставку, і дуже гарно тоді мамам сказав, що вони, так як матір Марія, яка втратила сина. Але ці кольори приносять оту, те світло в їх життя. Mm -hmm. До речі, я відразу, поки ми говоримо про цю фотовиставку, хочу сказати, що ми зараз продовжили цей фотопроект, і от два тижні тому відзняли перших шість матусів. Я так вирішила, що це все одно буде 12, так як і в попередньому. Чому тому, що 12 ми тоді робили календар. Да, про який ви згадали, він був трошки пізніше, і от зараз так само. Я хочу, щоб це мами були вже з повномасштабного вторгнення. І це так само буде в підсумку календар. Угу. Тільки ми ще спробуємо іноземною мовою його зробити. Можливо, ми все ж таки десь можемо потрапити і за кордон з цією нашою місією пам'яті і привертання уваги до війни в Україні. От тому це фактично ви праві. Це був такий масштабний великий перший проєкт. Він почався. Раніше ніж е, оформився основний, і він теж мені досі приносить дуже дуже багато емоцій, позитивних. Потім я пам'ятаю, що була ще одна ініціатива: поправте, якщо я щось не точно згадаю, е, напиши лист синові, так? Напиши лист солдатом. Але да. це я не знаю, як емоційно можна було це так знаєте, зібрати себе докупи і побороти свій страх це робити, але ви. Це зробили разом з матерями загиблих. Як ви це ну, наважилися? Як ви це зробили? Ой, пані Галина, ви правильно кажете, досі в мене зараз мурашки по тілу, бо я бачу очі мене... да, да, Очі замокріли. Знаєте, у мене досі лежить папка, я не наважуюся її нічого з нею зробити, можна просто спалити. Тому що спочатку це були листи інші трошки. Це були листи мамам загиблих. Мені дуже хотілося е, тих одиноких, особливо мам, особливо в периферійних містечках, в селах невеличких. А на той час уваги, повірте, не було не від влади місцевої е, селяни, односельці, багато хто зустрічаючи на вулиці, казав, ти що дурна, ти не могла його сховати. Тобі ж жалко було гроші заплатити. Нащо ти його пустила? Отакі От були розмови. Я це знаю, тому що мами приїжджали нам про це розповідали. І мені дуже хотілося, хоч трішечки їх якось зігріти і привернути увагу до них. І ми тоді і в соборі ставили скриньку. Тут лицарі Колумба допомагали, вони збирали ті листи, після служби люди писали. І потім так я не могла охопити всіх, в мене і адрес не було всіх. Але вже там, маючи певні контакти, я ті листи до Дня Матері розсилала. По Україні матусям. І дуже добре пам'ятаю, пані Алла Владова Кропівничина. Вона потім писала, виставляла в Фейсбуці і говорила про те, що це перший лист, там уже на той момент щось три чи скільки років пройшло, як син загинув, що вона отримала словами подяки за сина. От, оце так починалось. А потім був уже проєкт Листи війни. Це коли Мами, татусі, діти, дружини, навіть побратими пишуть листи до загиблого героя. І це такий, знаєте, ще елемент психологічної реабілітації, тому що кожна з нас, повірте, я по собі знаю, скільки проговорено про себе цих слів, що не сказала. Десь недолюбила, от чого я тобі там той м'яч не купила, ти так хотів тоді, розумієте? Тобто ти все це згадуєш і себе картаєш за багато речей. Я теж це від мам чую. І в них з'явилась можливість написати це на папері і договорити те, що вони не договорили при життю. Так от у мене лежить ціла папочка листів з того проєкту, де дітки писали мамам. Я їх всі перечитувала. Мені було важливо, щоб нічого нікого не зранило. І от ціла папка лежить листів, де одне слово. От, Наприклад, ваш син герой, але ви не плачте, все буде добре. Так, він загинув, але ви живіть далі. Тобто десь якусь установочку діткам хтось дав, бо там і школярі писали. І дитина, ну як, вона так як це розуміє, так, так і написала. А Мама, яка читає, вона вже зовсім інший сенс в цих словах шукає. Ну це як Да? і от в мене ціла папка лежить тих листів, які не реалізовані. На жаль, я їх не змогла нікому віддати. Але я пам'ятаю свій стан, коли я от налаштовувалась на читання цих листів, тому що це були постійні сльози. Це пропускаєш через себе і емоційно дуже дуже виснажливо. А цей проект, до речі, я користуюсь нагодою. Я хочу сказати, що проект листи війни, те, що можна писати, листи до своїх найрідніших, найкращих, які загинули, він продовжується. І я б дуже хотіла, щоб більша кількість родин долучилися до нього, тому що в кінці ми плануємо, ну в кінці я надіюсь, після перемоги, так. Ми плануємо видання брошури з цими листами. Ми не вічні, нас не буде одного дня. А все, що написано і ще й буде видано. Я так надію, що воно все лишиться для нащадків. І у нас не буде тих безімянних героїв, які так пропагандувалися в Другу світову війну. У нас буде прізвище з своєю історією, з своїм іменем. І кожен герой буде про нього, будуть знати і пам'ятати. Як ви гуртуєте ці родини загиблих для своїх проєктів? Де ви їх знаходите? Як ви з ними комунікуєте? Адже їх багато? І ви вже сказали, що є матері отого першого періоду, коли гинули наші воїни, і є вже свіжі родини. Ну, це, знаєте, жорстокий такий якийсь лексикон, але що ти зробиш? Він відбиває наше життя, нашу реальність. Як ви їх гуртуєте, де знаходите? Коли проєкт починався, от в 2019, то певні групи спільноти були створені, в основному вони були там на Західній Україні, але були. Десь здається, дві чи три групи мені, скажімо так, дісталися вже в спадок, але це були не родини загиблих, це були родини військовослужбовців. Насправді серед груп взаємодопомоги і підтримки, як ми їх називаємо, і в проєкті, і так вони є. Насправді, це різні категорії. Це і групи підтримки родин загиблих складаються з родин загиблих, є дружини військовослужбовців, ветеранів дуже потужна у нас в Івано-Франківську спільнота, дружин військовослужбовців. Є верніш, ми тільки думаємо про це. Сказати не можу, що вони вже є. Це будуть я впевнена, і групи і тих, хто зник безвісті, тому що це така теж дуже специфічна категорія, яка, на жаль, зараз теж не дуже охоплена увагою і підтримкою. Але забігаючи наперед, скажу, що ми вже для цієї категорії робили реабілітаційну зустріч у Франківську. Ми їх збирали і ми пробували підтримати так, як. Так як це ми можемо mm -hmm. зробити. Тому раніше, коли проект починався, все було, скажімо так, з чистого листа, десь через священників на парафіях, десь через мої особисті комунікації з родинами загиблих. От у нас є Наталка Харченко, вона у нас в проекті працює дуже потужно і теж до речі, записувалась у нас тут і на програмі. Вона має громадську організацію Незламні Матері України, і якраз от знайомство з нею мені дало шанс більше розширити коло спілкування. І це були ну, такі важкі перші, перший рік. Але якщо говорити про зараз, то зараз вже мені телефонують угу. Отці, в більшості. І говорять про те, що пані Наталі, я знаю, що є такий проекти у церкві. Люди. Да, от ми вже пробуємо, ми вже збираємося. Але або, наприклад, от я їздила в Славутич в суботу, тільки повернулася. Або як отець сказав: якщо можна, приїдьте, розкажіть про цей проект, і ми його зініціюємо, угу. подивимося, як люди до цього поставляться, чи згуртуються, чи готові вони гуртуватись, чи готові вони створити таку спільноту. Але це йшло не від міста, не від управління там, соціальної служби, але це йшло саме від священника. Розумієте, угу. тому це дуже важливо. По-різному буває. Так, так. Ми розуміємо, що бувають різні шляхи реабілітації людини, яка оживає після Великого горя. Бачу, що ви гуртуєте родини загиблих, матерів, зокрема, ще і для спільних молитов, і не тільки. Так би мовити, біля храму чи в храмі, а ще і в прощах, в паломництвах. Для будь-якої людини мандрівка, подорож це вже зцілення. Всі люди це люблять. А мандрівка в спільноті однодумців, мандрівка із спільною молитвою це, вочевидь, ще більше зцілення і ще. Ну, більше гуртування навколо спільної біди, щоб її легше пережити. Розкажіть про оці паломництва. Зокрема, я знаю, ви повернулися зараз Францію, з Франції з Люрду. Це була міжнародна молитва військовослужбовців, їхніх родин, капеланів. Ви спілкувалися з людьми з інших країн. Наскільки це вплинуло на тих жінок прекрасних, які пережили це горе і які знаходять в собі сили жити далі? Як і ви зрештою? Дуже важливий, важливий напрямок. І знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що проєкт ре реалізує церква, рококатолицька церква, це дуже важливо, тому що більше ніхто не може такий вид реабілітації угу. запропонувати, тільки тільки ми. І, Саме з паломницьких поїздок, от у нас е, багато груп підтримки. Вони семінар у нас по проекту раз на рік кожна група має семінарське заняття. Так от, по можливості, це 90% всі групи намагаються семінар цей зробити у вигляді паломницької поїздки. Вони там мають можливість поспілкуватися із психологом, з духівником, але все одно це намагаються робити в вигляді. Е, Паломництва, саме духовної mm -hmm. такої поїздки. Чому важливо? Ви правильно попередньо ми з вами спілкувалися трошечки про мій особистий досвід. Ви правильно тоді помітили, що я про це завжди говорю, що я теж досить дорослою прийшла до церкви і відкрила, скажімо, можливості, що я можу тут отримати. Я там далеко за 50 вперше пішла до сповіді. Я Пам'ятаю ці свої почуття. Я так само в такому віці, вже Сашко, коли загинув, я почала активно їздити в Паломницькі поїздки. Мені є чим поділитися. Дві речі, які мене дуже в цьому мені цікаві в цьому, і про що я говорю іншим родинам. Перше, це дуже гарно, я вже не пам'ятаю, хтось з священників про це сказав, чи отець Любомир, чи, ну, в когось я, чи навіть владика Колду. Михаїла, але хтось сказав, на моє запитання, хлопці наші загинули, і вони однозначно в раю, тому що вони загинули за когось. На полі бою. За, так, на полі бою. А ми живемо з тим, що ми зустрінемося, так, з вірою в те, що ми зустрінемося. Як. Чи є надія, ну, бо у кожного в шафі є склети, да, і, і, і кожен знає якісь проблеми, які були в нього в житті, чи є надія на те, що ми справді там зустрінемося, що ми теж туди потрапимо до них? І я дуже добре пам'ятаю, як мудрий той священник сказав, що так, ви, як мами, які народили, виховали таких героїв, ви з ними там зустрінетесь. Це 100%. Господь Бог так зробить, це причина. І плюс, що ми можемо зараз робити для наших хлопців? Так, я кажу, ми, ми повинні нести пам'ять. Це саме головне не давати забути про них, бо ми маємо таку історію, коли про героїв забували або про них не знали, і ми наступаємо на ті самі граблі. Але що ми можемо робити зараз, крім того, щоб нести пам'ять? Це молитися? І для всіх, повірте мені, у нас на сьогодні 23 групи підтримки і взаємодопомоги по Україні. Для всіх дуже щемливий момент це коли стоять родини з свічками, в певному місті стоять портрети, всі навколо, і відбувається ця молитва і панихида. Навіть сам атеїст, атеїст величезний. Він не може, якщо він потрапляє, робить оцей крок і все-таки наважується стати і, і помолитися, він ніколи вже не відмовиться від цього. Це от якесь єднання відбувається. Ти, ти начебто, дійсно, от він, начебто, сидить на плечі, чи стоїть поруч, от ти відчуваєш оце єднання з твоєю дитиною під час цієї панихитки, під час цієї промовляння молитви. Тому дуже дуже для багатьох, хто ходить до цих груп підтримки. Я вже говорила, але повторюся, що зараз групи підтримки є в хабах військових, є по всім містам, є дуже багато громадських організацій, які теж анонсують онлайн-зустрічі для груп підтримки для різних категорій. Тобто зараз пропозицій дуже багато. Але наші ці групи підтримки, вони якраз і особливі тим, тим що у нас оце духовне таке єднання. Розумієте, угу. що якраз молитва. Вона всіх з'єднує. І начебто з'єднує навіть не тільки нас між собою, ті, хто приходять помолитися, а й наших хлопців, дівчат, які там на небі. Я знову повернуся до паломництва до Люрду. Це святе місце. і Туди приїжджають не тільки українці, приїжджають військові і цивільні з усього світу. Католики, я маю на увазі так. От ви зараз були там. І мені дуже цікаво, чи є ще в світу оце співчуття ну, співпереживання наших бід. Чи є ще в світі розуміння, що ми робимо? Яку місію на нас зараз покладено для того, аби світ лише, можливо, ну, співпереживав. Я теж дуже боялася очікувань, тому що так вийшло, що я потрапила до Люрду і в 22-му році, коли повномасштабне вторгнення почалося. Тоді ще невідомо було до кінця, чи буде ця поїздка взагалі, чи ми зможемо поїхати, але все ж таки вона відбулася. Я пам'ятаю, що я витягнула там з Бучі родини, які в окупації сиділи, тобто мама загибло, а ще і в окупації місяць була, і в полоні там три доби тримали в підвалі, в дитячому садочку. І мене тоді дуже вразив світ, як ви правильно сказали, тому що свого часу, ще будучи військовослужбовкою, я їздила до Люрду. Потім, коли Сашко загинув, мене запрошували до Люрду, і мені було з чим порівнювати. Так, от 22-му році я їхала з такою опаскою. Я, я не знала, що чекати. Нас зустріли просто неймовірно. E, наша пропороносна група перша e, нас вивели на площу, поставили перед всіма, коли дізналися, що тут родини загиблих є. E, мер Люрду особисто витирав в одній з мам сльози, бо вона там ридала дуже сильно від тої уваги і від емоційного такого стану. E, він підтримував. Ну, ми люди прості на вулицях. Ми ходили з прапорцями на шиї mm -hmm. з такими. І нас відрізняли в вишиванках, і люди просто хто не наважувався підійти і обняти, той просто прикладав руку до серця і йшов далі, вклонялися. Ми мали шалену увагу, шалену підтримку і повагу. Це саме головне. І от через рік, це вже в цьому році, я теж була в Люрді, і я дуже боялась, ви правильно кажете. Я вже бачу в мене в знайомих діти за кордоном, мої за кордоном. Я бачу, наскільки світ уже відійшов. Люди далі живуть своїм життям, вже немає такої, знову ж таки, якщо в Голландії я була там два роки назад, то жіночка, почувши, що я з України просто мимо йшла, вона зупинилась. І кричала слава Україні. Украї... Ну, Українською вона намагалась ці слова сказати. Це просто перехожа. Да? То зараз я бачу, наскільки все це міняється. Немає такої уваги. Не на телебаченні, не в побуті. Вже до нас ставляться навіть як до якихось конкурентів. І це ну, дуже так специфічно. І тому я їхала, я дуже боялася, що нас очікує. Ви знаєте, я не знаю, як уряди. Країн. Але звичайні люди все ще нас дуже люблять, дуже гарно до нас ставляться. Перший день емоцій були шалені, але все одно найбільше мене вразив день закриття паломництва. Це називається правильно, це було 64-міжнародне те міжнародне військове паломництво до Люрду. Так. Виступав наш отець Ростислав Височан. Це теж ну, нонсенс, в принципі, як для такої, мені здається, 41 країна більше 15 тисяч людей, підземна церква, закінчення, закінчення закриття і пога... отець гасив вогонь. І за ним стояли там ще 4 чи 5 представників від різних країн, так тримаючи один одного за плече, така дуже красива церемонія. Але сльози були шалені, коли величезні телевізори по всьому залу. І от останні кадри це на всі телевізори шеврон і тризуб, тобто рукав отця збільшили. І оце цим закінчили. Мурашки, мурашки, мурашки. мурашки. Так. так само американці, які знов сиділи за нами ззаду, бо нас знову ж таки невеличка зовсім делегація. Ми, якщо вітаємо, прапор наш виносять, ми там кричимо, махаємо флажками, але якщо нас сидить 10, то зрозуміло, що на 15 тисяч це нічого. Вони всі встали, як завжди. Так само сканували Україна, Україна, весь зал стоячи, аплодував. Весь. Дуже гарно нас зустріли, тому що в перший день відкриття якось зробили акцент на Ізраїлі. А нас якось так ну, ми так про себе чомусь від, відзначили, що, мабуть, все-таки ми вже не, не основні, хоча гарно нас зустріли. Але от на закритті отець Ростислав він все виправив. В нього була дуже емоційна промова, і зал від, на неї відгукнувся. Гарно, що він англійською говорив. Зал зрозумів, і, і, і я кажу: у нас були шалені овації. От просто сказав ведучий постійний цього заходу, такі вже досить похилого віку. Дядько, якщо так можна сказати, він сказав, що за всі роки в цьому залі не було таких оплесків. І я так розумію, що це паломництво діє дуже позитивно, дуже зцілюючи на душі матерів, родин загиблих. Ви це щойно підтвердили. Але ви також вживаєте таке словосполучення як свіжі родини. Це означає, що родин, де є загиблі. Які втратили своїх синів, чи дочок, чи братів, чи чоловіків стає все більше і більше? І знаємо, що війна поки що не вийшла на фінішну пряму, ми не знаємо, скільки вона буде тривати. Чи хотіли б ви далі працювати з такими проектами, і чи є у вас ідеї, можливо, по тому, як їх розвинути? Гарне запитання, тим більше, що ми якраз зараз проходимо зовнішнє незалежне оцінювання проєкту. Якраз, я так розумію, для жертводавців хочеться зрозуміти, чи потрібно продовжувати такий проєкт. Так, нам є вже що розповісти іншим і, можливо, вчити інших. Це правда. Але в той же час, на мою думку, не можна залишати оцей Первинний низовий рівень спілкування, звідки ми беремо і інформацію, і де так ми не можемо охопити всіх. Угу. На жаль, ми говоримо сьогодні про сотні тисяч. Ми ж, ми ж з вами реально так. розуміємо ситуацію. Так? На жаль, ми не зможемо. Але навіть, наприклад, та тисяча людей, які у нас охоплені. На мою думку, що це дуже-дуже важливо. Дуже важливо Вони йдуть далі в світ, вже отримавши ту любов нашу. І вони можуть тою любов'ю ділитися далі. Можливо, просто трошечки більше я для себе вже так вирішила, можливо, трошки більше ще робити акцент на те, щоб ті люди, які завдяки нам навчилися жити. Краще жити, бачити кольори, як я кажу, життя. Можливо, щоб вони могли ділитися з іншими, якось їм підказувати про це. Насправді, групи наші оновлюються. Mm -hmm. Я от збирала свіжі списки, і е, я бачу там по нашій групі зірпіння, яка була першою фактично в проєкті. Е, по різним причинам. Хтось отримав те, що мав отримати, він сам відійшов. Дівчатка, дружини, дехто створили свої стосунки, вони так само вже живуть іншим життям. Батьки більшість проблем в тому, що вони старіють так. і не мають можливості вже фізично навіть відвідувати. Ми про них не забуваємо свята, ми їх відвідуємо, ми телефонуємо, ми про них помнимо, але вже вони фізично теж не можуть доєднуватись до наших зустрічей. Тому так для себе я розумію, що десь. На 25%, на 30% наші групи поновлюються, як ви кажете, свіжими я говорю родинами. Вони ще не всі готові. Все ж таки, це дуже короткі ще терміни, і навіть по психології там не можна змішувати до певного терміну, не можна змішувати ці родини. Тому е, будемо, буд будемо рухатись далі, в будь-якому випадку ці зміни будуть, вони з самим життям приносяться. Ми від того ніде не дінемося. Але головне просто дати люд людям можливість бачити світ, світ світлішим. Якщо ви хочете більше дізнатися про проекти департаменту. Військового капеланства Патріаршої курі Української греко-католицької церкви знаходьте їхню сторінку в соцмережах, там детально розповідається про проекти їхніх учасників. А якщо ви хочете ближче познайомитися з нашою гостею, пані Наталією Дубчак, яка є референткою цього департаменту. Також знаходьте її сторінку в соцмережах. Вона ділиться радістю кожної зустрічі з людьми, яким вона допомагає. Вона розповідає про проекти, які вона веде. І мені здається, що саме добро. Поселилася на її сторінці, оскільки вона ділиться з усіма, хто читає цю сторінку, і своїм добром, ну і також своїм пережитим досвідом. Дякую, пані Наталю, вам за цю розповідь, за цю добру розмову. Дякую, пані Галина. Що запрошуєте. Дякую. Розмову вела Галина Бабій.